Проводити в останню путь дядю Сашу, як він сам просив себе називати, прийшли сотні одеситів та мешканців області. Від волонтерів і атовців до ветеранів-афганців, від чиновників і депутатів до спортсменів і діячів культури. Люди різних поглядів, сфер діяльності, але об'єднані спільним горем. Горем втрати людини, яку любили всі, хто його знав. Адже Олександр Васильович заряджав своєю нестримною енергією усіх навколо. Для нас, афганців, для... очень большой друг. Друг, который неоценимо очень много и помогал ветеранам, когда он был там главой администрации. Мы очень гордились им и гордимся до сих пор, что у нас такой был друг. Друг, боевой друг. А то, что он в своей жизни сделал, я думаю, что это неоценимо. Мне он запомнился тем, что человек неравнодушный ни к людям, ни к чем бы он ни занимался в жизни. Я помню, он ходил, когда-то я работал в горсовете, когда он для своих офицеров, которые служили в очень плохих условиях, в местах лишения свободы, выбивал квартиры. То есть всегда его просьбы кому-то, каким-то начальникам или кому-то руководству были не о себе, а о каких-то людях, которые окружали его. Когда ушел он уже на пенсию, как говорится, на заслуженный отдых, он возглавил Федерацию самбо Одесской области, был ее председателем. Очень много сделал для самбо, для области, для города. За это время очень выросла, во-первых, команды выросли хорошо, где побеждали на чемпионатах Украины, Европы, мира побеждали ученики. Он был хозяин, он организатор был. За плечима Олександра Дзеленка насичена трудова кар'єра. До початку 2013 року він керував Одеським управлінням Державної пенітенціарної служби та міською в'язницею. Також він протягом 3 років був головою Березівської райдержадміністрації, а потім депутатом Одеської облради 7-го скликання. Неодноразово бував на фронті як волонтер. Довгі роки був президентом Одеської обласної федерації самбо. Олександра Дзеленка не стало на 65-му році життя. Редакція телеканалу «Репортер» висловлює щирі співчуття рідним і близьким покійного.